Серед переможців першого туру щорічного всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024» – закарпатські освітяни. Найкращих обрали у номінації «Географія, фізика, українська мова та література і образотворче мистецтво». Своїм власним прикладом, бо я багато працюю з учнями, багато творю, і вони бачать результат. А особливо мені подобається, коли після завершення будь-якого уроку учні з задоволенням йдуть додому, що у них все вдалося, і вони мають там виріб свій, свою картину. І, як правило, переважно вони свої вироби можуть застосувати десь у житті. Емоційний інтелект у нас зараз на особливому контролі, тому що кожен справляється зі своїми емоціями, як може. Хтось, може, співає, хтось, може, танцює, а хтось дуже гарно творить, креативить, а особливо це наші діти. Вони наше майбутнє. Розвиваємо, дивимося у дітей креативність. Звісно, на сьогоднішній момент в НУШ, впровадження нової української школи, заохочуємо дітей різними, скажімо, методами, десь конкурси, захист своїх робіт у малій академії. І, в принципі, маємо теж непоганий результат, як на у районі ОТГ своєї Яршавської і також на обласному рівні. Відзначили також лауреатів, які посіли друге і третє місця. Крім того, підбили підсумки конкурсу «Кращі заклади шкільної освіти». Їх у 2023 році відібрали у краї 9. 60 дітей, працює 3 групи і всі віддано працюють з любов'ю до дітей. Звертаємо увагу тепер на даний момент більше на патріотичне виховання і виховуємо любов до своєї держави, до української мови. В нашому закладі 12 груп, всі по 3 ясельного віку, молодшого, середнього, старшого віку. Ми працюємо для того, щоб діткам було в нашому закладі комфортно, батьки так само були задоволені і почували себе в безпеці, і їхні дітки так само. Любите діток? Дуже любимо, вони у нас найкращі. Аби урочисто привітати з високими досягненнями освітян краю, зібрали у Закарпатській ОВА. Вручили не тільки грамоти і дипломи, а й грошові премії. Вчитель заслуговує і повинен бути на тій сходинці, на яку він заслуговує. І це є мотивація для інших вчителів брати участь у вчитель року. Не тільки на місцевому рівні, обласному рівні, але й на всеукраїнському, тому що сьогодні ми навіть погордитися можемо. Очільники краю привітали закарпатських освітян та висловили велику шану їхній роботі. Це героїчна робота, коли вчитель і вихователь в час ракетних обстрілів продовжує свою роботу, продовжує надихати дітей, переключати їх з негативу на позитив. Це дуже-дуже важлива робота. І цей досвід, який ви маєте, мабуть, немає у світі ніхто. Те, що ви даруєте сьогодні нашим дітям, той позитив і та віра в майбутнє, і наші діточки, не дивлячись на те, що вже є дітьми війни, в той же час проходять всі освітні процеси і мають майбутнє, це дуже важлива робота. Дякую вам за терпіння, за ваш труд. У цей складний час для нас виховання дітей, напевно, це є щось саме велике, що може бути сьогодні в країні. Ви знаєте, ви наш тил. І виховання дітей – це сьогодні у пріоритеті. Який тил устоїть, та країна переможе. Я так вірю, що ви готуєте надійний тил, і ми обов'язково переможемо. Дякуємо вам. З такими освітянами діти у надійних руках, а за ними – майбутнє України.